комната детская, это средние дочки Машки. Ёлочка нарядили для Нового года. Зараз ця кімната перетворилась на суцільне згарище, а ще кілька тижнів тому тут була дитяча. Пожежа, котра спалахнула 24 грудня, вщент знищила будинок та залишила родину з двома дітьми без даху над головою. Все майно, котре сім'я наживала роками, повністю згоріло. Тож сусіди та небайдужі люди почали допомагати погорільцям. Посуду, кастрюли, даже нас кормили. Вот самое сложное время, это были первые три дня, когда ну, вообще было ужасно, приносили еду. Сергій, власник будинку, розповідає, пожежа зайнялась на сусідньому подвір'ї, там, де був цех з виготовлення косметологічних кушеток. Вогонь з палаючого приміщення почав швидко розповсюджуватись та перекинувся на його будинок. Спочатку чоловік намагався власними силами приборкати масштабну пожежу, але спроба виявилась марною. Сергій зізнається, з власницею сусіднього подвір'я вони бачились нечасто, але інколи виникали проблеми. 25 апреля у них обрізала вот этим вот накрытием обрезала наш водной кабель. Она купила кабель, восстановила его. И как бы жена Марина говорила, что уберите поролон, потому что если вспыхнет у вас, то загорится дом, потому что очень близко находится складское, это ихнее помещение. Родина довгий час жила на зйомних квартирах, тож весь цей час вони мріяли про власний куток. У 2013 році їм вдалося збудувати свій будинок. Це був дом нашої мечти. Так як ми його бачили, ми його будували. Тому що дійсно це, ну, як зажгли всю життя твою. В день пожежі Сергій та Марина планували поїхати у справах, а ось діти повинні були залишитись вдома. Але через спущене колесо подружжю довелось затриматись. Чоловік першим помітив дим та вогонь, тож забіг до будинку та вивів дітей на вулицю. Ось тут от двохспальна кровать стояла, і він знаходився ось тут. Якщо б, тобто, ну, а горіти почало якраз от з цієї сторони, тобто, якщо б мы уехали чуть раньше, он бы не увидел, потому что он смотрел телевизор, горела тыльная сторона, то есть спуститься ему практически невозможно было бы, только либо прыгать с балкона. Тепер родина змушена жити в лазні, адже вона єдина вціліла під час цієї пожежі. Опалення там немає, тож невеличку кімнатку, де тепер мешкає вся родина, доводиться обігрівати дульчиками. Воду тепер набирають з криниці та гріють на електропічці. А діти й досі не можуть оговтатись після пожежі. Мы вбегаем, садимся в машину, и родители начинают потихоньку уносить какие-то вещи, которые успели. Потом приезжает пожарная. Особенно страх был, когда мама начала плакать в машине, когда она села, и у нее очень потекли сильно слезы. Спілкуватись та допомагати погорільцям власниця цеху не поспішає. Знімальній групі також не вдалося зв'язатись з жінкою. А ось юрист пояснює, що в подібних ситуаціях варто не гаяти час та одразу брати акт в пожежній службі. В цьому документі співробітники ДСНС повинні вказати причини пожежі. Далі варто звернутися до поліції, і вже вони будуть з'ясовувати, хто саме спричинив пожежу. Безумовно, потрібно оцінити вартість збитку. Для цього залучити можна експертів незалежних, які визначать, яка вартість відновленого ремонту або вартість будинку, якщо будинок згорів вщент. В адміністрації Новобаварського району повідомили, про біду людей знають, тож планують допомогти погорільцям фінансово. Олена Клименко, Ярослав Василенко, агентство телевидения новости.